Черкаські освітяни активно допомагають Збройним силам України. До процесу підходять креативно. Їдальні у окремих навчальних закладах перетворили на кулінарні цехи. Там і готують консерви подвійного призначення. До оформлення банки з тушкованим м'ясом чи рибою теж підходять творчо. Курку по-бандерівськи та справжню українську тушонку у цьому навчальному закладі виготовляють з перших днів війни. Щодня майже 250 банок тушонки за оригінальним рецептом відправляють нашим захисникам. Справжньою родзинкою смаколока є наклеєна банка. Послання.